Давай конкретні пункти перетину. Ну, є проблема, вона існує. Її треба зараз вирішувати. Тому є до вас прохання. Будь ласка, голова адміністрації, міністр інфраструктури Андрій, відправте свого заступника, голова Державної прикордонної служби, виїдьте невідкладно на наступному тижні. Конкретно, щоб був самий простий схематичний проєкт, скільки треба грошей, і до зими облаштувати ці пункти перетину.